Надходить година, в котру всі, хто в могилах, почують Його голос, і вийдуть ті, які робили добро у воскресіння життя, а ті, які робили зло у воскресіння суду. Можемо знайти цей образ на багатьох, ну не тільки середньовічних, вже ренесансових образах. Дуже любили тоді малювати цей страшний суд в центрі такого триптиха ангел з вагою, який зважує людей, їхні гріхи, і з одної сторони пекло, люди, які там горять в вогні, а з другої сторони входять по сходах до Царства Небесного. Такі були виображення, на основі цього тексту виображення про страшний суд, який має відбутися на кінці світу. Але передусім в цьому страшному суді головне те, що мертві воскреснуть. Бог не попросту буде судити душі людські, тільки вже воскреслих людей з душами і тілами. Воскресіння мертвих – це є щось, що відрізняє християнство від будь-якої іншої релігії. Всі релігії мають якісь свої уяви про те, що буде після смерті, але не в кожного є щось такого, як воскресіння. Легше уявити, що душа після смерті потрапляє десь або в небо, або десь підземне царство якесь, або що душа перероджується, народжується в іншому тілі. Але з чогось такого, щоб душа поверталася у власне тіло, і воно воскресало, чогось такого нема в інших релігіях. Але це також не вигадка християнства. Можемо це знайти вже в Старому Заповіті. Пророки в псалмах це сказано так трохи загадково, неясно, але вже ясно віру в воскресіння висловлюють, наприклад, ці брати-мученики з книги Макавеїв, які кажуть, сповідують свою віру в воскресіння, що ми воскреснемо. І, наприклад, ще коли помер Лазар, цю віру в воскресіння висловлювала також Марта. Ісус їй каже, що твій брат воскресне. А вона каже, так, знаю, що воскресне останнього дня під час воскресіння мертвих. Тобто така віра в Ізраїлі існувала ще перед приходом Ісуса. І Він її підтверджує, але ще додає, що не попросту мертві самі собою воскресають. Вони воскресають через мене, бо я є воскресіння і життя. Хто в мене вірує, той має життя вічне. Тому як отець має життя в собі, людина не має життя в собі. Людина приймає це життя тоді, коли вона приймає Ісуса до себе. І через це вона потім воскресає. Дуже було тяжко прийняти і першим християнам зрозуміти цю науку про воскресіння, і сучасним християнам також. Нам знову-таки набагато легше уявити, що суд є після смерті, і потім хтось іде до неба, хтось до чистилища, хтось до пекла. А що це буде з цим воскресінням мертвих останнього дня? Не знаємо, що воно буде. Як нам це розуміти? Символічно, алегорічно? Чи це буде насправді так, як це зображено на тих образах страшного суду? І з'являлася завжди така спокуса, щоб це трактувати, власне, символічно. Один з таких символів – це навернення, покаяння. Кажемо, що хтось був страшним грішником і був мертвий для Бога, бо не був з Богом. А той навернувся, покаявся і воскрес. Воскрес до нового життя з Богом. О, щось такого. Це теж можемо знайти в Євангелії таку думку. В притчі про блудного сина батько каже старшому братові, що
твій брат був померлий і воскрес. Ну, він не був померлий і воскрес, він попросту був грішником, а тепер навернувся. Але така алегорія, можна сказати, має право існувати. Натомість в жодному разі не можемо сказати, що ціла наука про воскресіння мертвих – це якась алегорія. В перших християн були такі люди, які це говорили, і святий Іриней Ліонський дуже так протистояв їм, казав, що це воскресіння реальне, правдиве, так як правдивим було воскресіння Ісуса. Не можемо сказати, що Ісус воскрес символічно чи щось такого. Ні, і так само буде з нашим воскресінням мертвих. Не знаємо, як це станеться, що це саме буде, в яких тілах воскреснемо. Про це святий Павло також багато говорив. Сіється в тлінні, воскресає в нетлінні. Тобто це буде інше, те саме тіло, але інше, прославлене тіло, воскресле тіло. Але як воно буде, це лишається для нас загадкою, яку, думаємо, віримо в те, що досвідчимо, побачимо власними очами відповідь на це питання. Амінь.